про Дениса Прокопенка з позивним «Редіс». І він, його фотографії днями облетіли всі телеграм-канали. І я уявляю просто, як від того палало десь там на тимчасовій території, тому що вони побачили його на передовій. Саме так були підписані фотографії, та що Денис Редіс вже знову оп'ять на передовій. Але ні, це були тактичні навчання. Він особисто взяв участь у цих тактичних навчаннях бійців вперше після повернення з полону і утримання в Туреччині. Основна мета такої підготовки – це відпрацювання практичних питань планування та організації бою у наступі та обороні. Особливу увагу, кажуть, було приділено швидкому аналізу ситуації і ухваленню рішень на полі бою при взаємній і взаємодії різних родів військ. Тому це були навчання, але, знаєте, якщо у нас вийшло трошечки дезорганізувати ворога, налякати ворога,